До студії «Нового дня», як і обіцяли, сьогодні завітав головний режисер Запорізького обласного театру «Ляльок» Олег Лубенець. Вітаємо вас! Доброго ранку! В першу чергу хочемо привітати вас з участю у нашому миколаївському фестивалі «Кришталева лялька», а також хотілося б дізнатися про вашу участь у цьому фестивалі. І прийшли ви не з пустими руками, ви прийшли з лялькою на лялькову мапу України. Так, звичайно, фішка цього фестивалю – це зробити мапу України з ляльками наших театрів. І, звичайно, ми привезли символ нашого театру, це емблема нашого театру – козачок. Ну, так, як в вашому театрі символ – морячок. От, ми, звичайно, дуже добре сприйняли запрошення на цей фестиваль. Це для мене взагалі було дуже приємно, бо після закінчення інституту я рік працював в Миколаївському театрі «Ляльок» актором ще тоді. Ну, але так доля склала, що треба було поїхати в своє рідне місто. І зараз я працюю в своєму театрі вже багато років. А повернувшись до вашої, можна сказати, початкової альма-матер, чи змінився Миколаївський театр «Ляльок»? Можливо, зміни на краще пішли, які вас могли здивувати? Звичайно, звичайно, там відбувся ремонт, звичайно, колектив трошки змінився. Є і корифеї, з котрими ще я працював на початку 90-х років, і вони досі працюють, і дуже добре працюють. Я був приємно здивований. Звичайно, зустріч старих друзів відбулася. Так, ми поспілкувались. І обійнялись, і дуже це приємно. Чи впливало те, що для вас Миколаївський театр «Ляльок» – це вже рідне, де ви вже виступали, де ви працювали, тут працюють ваші друзі, на участь у вашому фестивалі, чи було вам вже, можна сказати, комфортніше, ніж іншим учасникам? Ну, мені було комфортніше тим, що я знаю вже цю будівлю, знаю, де як пройти, як там освоїтись трошки. Звичайно, своїми знаннями я допомагав своїм акторам, щоб їм простіше було пристосуватись до нових умов. У нас більше театр і сцена більше, тут трошки таке більше камерне будівля, і зал більш камерний, тому їм трошки складновато було. Але все відбулося, як мало бути. Глядач дуже добре сприймав і дуже всім сподобалось. Розкажіть про виставу, яку ви привезли до нашого міста. Ми привезли виставу «Аладдін та чарівна лампа». Її поставив на запрошення нашого театру заслужений діяч мистецтв Анатолій Поляк і вже покійний художник Анатолій Павлік. Це художник і режисер з Донецька. Вистава була зроблена перед самим подіями, такими трагічними в нашій країні. І тому ми вирішили підтримати ідею фестивалю, об'єднати всю Україну і привести саме цю виставу, яку створили донеччани в нашому театрі. Розкажіть про особливості цієї вистави, чим вона може зацікавити маленького глядача? Ну, ви знаєте, схід завжди цікавий. Це східна казка, вона дуже красива, дуже музична. Така родзинка невеличка. В цій виставі працюють і ветерани нашої сцени, і молодь. Тобто є така преємственність поколінь. Вже такі ветерани, знаєте, сиві, дідушки, як то кажуть. Не в образу їм. І двоє хлопців, які щойно прийшли до театру, там півроку працюють, і вони і спрацювались, і дуже добре ансамбль вийшов. У команді вашого театру працюють різновікові актори. Як вам вдається дійсно не створити конфлікту поколінь для того, щоб їм комфортно було працювати разом? Та конфлікт завжди буває, але це конфлікт творчий, розумієте? Головне, щоб не було людських конфліктів. А все інше вирішується, причому є і на людському рівні, є і на професійному рівні. Все вирішується. У нас така, знаєте, добра атмосфера в театрі. Ну, лялькарі є лялькарі. Вони все життя діти, бо грають в ляльки. Тому діти посварились і тут же і помирились. Так само і в театрі «Ляльок». Ваш театр працює з 1939 року, так. У нього дуже велика і масштабна історія. Хотілося б поділитися якимись ключовими моментами з нашим телеглядачем, для якого ваш театр, можливо, сьогодні в новинку.
Ну, ви знаєте, дуже така складна доля була у театрі, тому що він організувався перед самою Другою світовою війною, і як, ну, в нашому розумінні нинішньому театр, його так ще не було. Була театральна група при філармонії. Потім почалась війна, там театр то був, то не був. І потім він знову відродився, знову при філармонії. І лише, по-моєму, в 70-му році театр отримав своє приміщення. А так були то при філармонії, то ще там, як оті бродячі артисти. І от лише в 85-му році театр отримав своє приміщення, в якому ми зараз працюємо. Це колись був Палац піонерів, на той час збудували новий в місті, і театр отримав довгоочікувану будівлю для себе. Ну, я ж кажу, там дуже великий зал нам дістався. Але ви знаєте, всі, хто до нас приїжджають, бачать наші масштаби, трошки заздрять, тому що, ну, всі звикли приходити, щось таке лубочне, маленьке, а тут така помпезність, дихається легко, і великі аудиторії, великі кабінети. Звичайно, воно так легше дихається, але все-таки лялькові світ, він інтимніший, Мініатюрний. інтимніший. Ну, ми вже пристосувались, тому. А ось про сучасне життя вашого театру. Ми знаємо, що у вас продовжуються гастролі. Ой, ви знаєте, цей сезон з самого початку дуже насичений. Ми відкрились на початку вересня і буквально суботу-неділю відпрацювали на стаціонарі вистави і в понеділок рушили на фестиваль до Черкас. Відфестивалили в Черкасах, повернулися, через тиждень поїхали на фестиваль до Кропивницького. З Кропивницького приїхали. І на слідуючий день приїхали до вас. Отак. Ще, звичайно, театр виїжджає по місту і по області. Ну, намагаємось вести активне життя театральне. Яке у вас враження від фестивалю у нашому місті? Тому що досвід фестивалю у вас великий, від одного фестивалю до іншого. Як у Миколаєві зустрічали? Ой, дуже добре зустрічали. Було видно, що люди хвилюються, тому що фестиваль вперше проводиться. Але, ну, звичайно, всі один одного знають і радо зустрічають, і зустрічаються. І, ну, ці хвилювання, вони дуже швидко проходять, і така дружня атмосфера панує. Ну, все дуже приємно. А ось щодо інших учасників з інших міст, можливо, якісь вистави вже вам сподобались, і ви б хотіли виділити, що дійсно також достойна робота ваших колег? Та всі достойні роботи. Ну, як можна колезі сказати, що його вистава погана? Взагалі погані вистави не випускаються просто. Їх, ну, якщо можна так сказати, не приймає художня рада. Завжди вистава йде на доробку, там, щоб щось удосконалити. А ви знаєте, як колись сказав Генрі Форд, що не буває поганих автомобілів, бувають автомобілі різних класів. Тому вистави точно так же. Поганих не буває, вони бувають різні. А погані чи непогані, це, ну, визначає більше глядач. І теж, ну, як може бути погане? Комусь сподобалось, комусь не сподобалось. Різні смаки. На фестиваль зазвичай привозять найкращу виставу. Звичайно, намагаються привезти найкращу виставу. Ну, от коли мене питають, яка у вас улюблена вистава, я не знаю, що відповісти, тому що, ну, я люблю всі роботи. Ну, а як? Якщо не любиш свою професію, не любиш свої результати своєї професії, то тобі нема що робити в ній. Ну, займайся чимось іншим. Сьогодні хотілося б від вас також почути слова звернення до ваших колег, до працівників Миколаївського театру «Ляльок», для учасників фестивалю, також для всієї України, як від режисеру Запорізького обласного театру «Ляльок». Я хочу сказати, любі колеги, дякуємо вам за запрошення. І ми маємо надію, що цей фестиваль буде жити і продовжувати свою ідею об'єднання всіх.
всієї країни. Ми теж проводимо свій фестиваль і будемо запрошувати і вас, любі колеги миколаївці, і інших колег до нас на фестиваль. Будемо зустрічатись на інших фестивалях, бо ну, єднання і спілкування – це невід'ємні частини. Треба спілкуватись і будемо єднатися. Дякуємо вам, бажаємо творчих успіхів вашого колективу, вашому театру. Сподіваємося, що зовсім скоро на наступні фестивалі, які також будуть проходити в нашому місті, знову ж таки зможемо побачити вашу команду. Дякую, будемо мати надію.